Вітаю усіх в ефірі «Молодіжний прорив». Поїхали. Нові голоси дулібів співають про армію. Світ у радіусі 5 миль. Нове дихання мистецтва пейзажу. У Рівному пройшли перші змагання зі стріт-воркаут. Аби регулярно крутитися в ефірі телеканалів, сучасним виконавцям вже недостатньо просто гарно співати. Для якісного піару пісні нині обов'язково відзняти на неї ще й відеокліп. А відтак не дивно, що особливою популярністю користуються дівочі колективи, учасниці яких виглядають щонайменше не гірше, аніж співають. Нині з 3 чарівних дівчат складається, зокрема, і заслужений фольклорний ансамбль «Дуліби» з Рівного. Нас запросили в цей колектив, якби Світлана. Так, дівчата потім вийшли заміж, народили. Так, підключили вийшло, Юлю, так як ми вже з дитинства разом співаємо, ми вирішили троє. Історія дулібів почалася іще 15 років тому, коли продюсер Микола Орешко вирішив популяризувати поліські етнічні піснеспіви, поклавши їх на сучасне аранжування. Склад колективу відтоді неодноразово змінювався, втім усі його вокалістки є вихованками фольклорного ансамблю «Веснянка», де їх навчали професійній етнічній подачі. Вона завжди буде стояти для мене на першому місці, тому що мейнстрім – це таке. Це таке напливове. А це істинно традиційна культура, і це треба цінувати і пишатися ним. Народна пісня – це є наше життя, ми цим займаємося з самого дитинства, вона нас супроводжує повсюду, в принципі. Як з самого дитинства в Палаці дітей та молоді ми займалися народною піснею, інститут, кафедра музичного фольклору. Ірина Хомік, з якою ми це придумали, з якою ми починали, записали перший альбом, найперше ми з нею записували. Вона зараз викладає, вона вчителька цих дівчат. Все дуже просто. Чому 3 склади і всі, вони всі вийшли з одного середовища? Це Веснянка, етноцентр Веснянка. Всі звідки? Вони знають ці пісні, вони люблять це, вони хоріють цим. І вони професіонали всі, хто звідти виходить. І ще 15 років тому етнічний спів і сучасна музика вважалися речами, що фактично не поєднуються. Втім, спливло зовсім трохи часу, і у масовій свідомості сформувалося кардинально інше бачення традиційної культури. І зараз це модно стало. Як тоді це так на книпи брали, що як це так, таку стару пісню, ти будеш робити аранжування. А я кажу, це буде дуже гарно, ми тоді підложку іншого зробимо, це буде по-іншому сприйматися, і до більш широкого загалу це донесеться. Тому що всі думають, що це має бути фольклорна пісня, це хор, і якісь там бабушки там, чи дідушки співають, тому що ніби нема носіїв молоді. Це пісня, що ми співаємо, ми збираємо по експедиціях, по селах Рівненщини. І виконуємо їх, а так самі авторську музику ми не виконуємо, тільки фольклором. Одним з найпопулярніших творів дулібів вже не перший рік є пісня «Коли ти в армію ідеш». У світлі останніх подій вона стала особливо актуальною. Нині колектив часто виконує її під час концертів на підтримку вояків АТО та інших благодійних акцій. А відтак рішення відзняти відеокліп саме на цю композицію було зовсім не випадковим. Робився на самій історії. Достатньо цікава і зараз дуже актуальна тема була піднята. От, про неї розкаже Микола Прокопович. От, а ми, просто якби виконували пісню і приймали участь і морально підтримували наших акторів. Ми хотіли показати, як український народ крепко хоче собі волі. Ми взяли 3 епохи: козацьку добу, УПА і сучасність. Як не прикро це звучить, як це не боляче, але саме починаючи з 15 століття, коли козаки боролися за свою незалежність,
І як не страшно, і ми зараз, через 70 років після закінчення Другої світової війни, ми знову боремося за свою незалежність. Відеокліп «Армія» продюсер Микола Орешко має намір активно просувати в ефіри усіх провідних українських муз-каналів. Музика до лібів має чималу армію прихильників як в Україні, так і серед закордонної діаспори. Нині чимало старих фанатів зізнаються, що зміни в колективі змусили полюбити його іще більше. Випередила хіти таких знаменитостей, як Адель, Maroon 5, Black Eyed Peas, Avicii і навіть хітові речі Daft Punk та Робіна Сіке, записані у співпраці з тим таки фар. За неповних два тижні прокату стрічка Коліна Треворди двох основних блокбастерів Стівена Спілберга – «Титанік» та «Аватар». Крім цих шедеврів, парк юрського періоду і знімав її у далекому 1993 році, той таки, згаданий вище, Стівен Спілберг. Британський виконавець Стінг розвиває власні таланти винороба. Своє нове захоплення він разом з дружиною Труді Стайлер розвиває на власній фермі у Тоскані. Музикант розповідає, що вже готове вино, він просто у льосі спеціально заряджає, співаючи йому власних пісень. Стінг вірить, що напій вбирає його спів і в такий спосіб стає по-справжньому неповторним. Друзі, як зізнається легендарний рокер, спершу сприймають його нове захоплення зі скепсисом, однак у підсумку залишаються задоволеними. Особливу популярність має червоне вино Стінга. Як він сам розповідає, випиваючи його, люди миттєво робляться дуже смішними. Молодий фотохудожник Віталій Філімонов вперше взяв до рук фотоапарат ще у 10 років. Відтоді інтерес до нього у хлопця зовсім не пропав. Він багато експериментує з різними жанрами. Втім, особливо його надихає такий старомодний, але незмінно актуальний пейзаж. Сідаю на велосипед у своїй місцевості, там в мене неподалік від Рівного є будинок. І створюються шедеври, дуже рано бажано встати. Нещодавно свої роботи Віталій Філімонов представив на розсуд публіки у фотогалереї «Простір фото». Краєвиди, створені в околицях селища Сатиїв Дубенського району, не залишили байдужими, в тому числі і колег по цеху. Ми думали, як назвати виставку, були інші пейзажі, там карпатські пейзажі чи з інших міст України, але все-таки рішили, щоб об'єднати якоюсь спільною темою і показати, що прекрасне воно поруч, тільки на нього потрібно звернути увагу. І що не завжди потрібно десь далеко їхати. Виставка складає враження дуже цільної. Все об'єднує як географічне положення, що виходить з назви, так і по настрою. Всі роботи, більшість робот є досить сильно горизонтальні, панорамні кадри. По всіх проходить якраз лінія горизонталі, кольорова гамма схожа. Тобто дуже приємним є те враження, що вона сприймається як цільний витвір чогось. Широкі можливості, що їх фотохудожникам дарують комп'ютерні редактори, призвела до того, що ми почали менше помічати прекрасне навколо нас. Виставка у радіусі 5 миль. Гарний привід нагадати, що озиратися навколо буває дуже навіть приємно і корисно. Люблю всі роботи. Про якусь конкретно не можу розказати щось особливого. Вони для мене всі особливі. Це як життя. Безумовно, можливість подорожувати для будь-якого фотомитця є справді благословеною. Втім, якщо в силу тих чи інших причин ви такої змоги позбавлені, це аж ніяк не причина опускати руки. Красу можна несподівано для самого себе виявити зовсім поруч, а з часом це перетворюється на повсякденну звичку. Справа в тому, що це вже досвід, якби дає свої, і бачити сюжет. Це складно пояснити. Просто коли їдеш, ти бачиш його,
що треба зупинитися і сфотографувати. Саму картинку бачиш уже. Погоня за красою здатна виховати у вас і ряд інших корисних звичок. Наприклад, вставати вранці. Віталій сьогодні щиро не розуміє, як це воно буває – лінь прокидатися вдосвіта. Коли бачиш у чомусь радість, саме поняття «лінь» несвідомо відсувається на задній план. Натомість приходить щось інше, значно приємніше. Спортивний рух стріт-воркаут стає дедалі популярнішим у Рівному. Ефектне комбінування силових і гімнастичних рухів знаходить дедалі більше прихильників серед молоді. Нещодавно у Рівному поблизу обласної бібліотеки з'явився спеціалізований тренувальний майданчик для стріт-воркауту. І вже нещодавно на ньому провели перший всеукраїнський чемпіонат. Є в нас Рівне, є в нас Костопі, є в нас Остріг. Оцінюється саме майстерність виконання, техніка вправ, самі вправи, складність вправ. Ми як організація «Спорт для всіх» давно співпрацюємо з стріт-воркаутом, з громадською організацією і проводили з ними спільне змагання на тих майданчиках, які в нас були. І це і на базі автотранспортного технікуму, на базі 12-ї школи. Сьогодні вони є вже юридичною особою, активно розвивають стріт-воркаут в нашій області, беруть участь в всеукраїнських і міжнародних змаганнях. Проводячи всеукраїнські змагання, рівненські любителі стріт-воркауту ставили перед собою завдання визначити насамперед найсильніших рівненських спортсменів. Аби все було максимально об'єктивно, у журі запросили переможця телеконкурсу «Україна має талант» Дмитра Семенова. Той рівнем рівненських турнікменів був неабияк вражений. Обычно у нас по Украине в городах ребята там бывают город и один сильный парень может быть, а может вообще не знаю. А здесь тут человек 5, наверное, есть таких вот хорошего уровня всеукраинского. Переможець «Україна має талант» високо оцінив рівненський майданчик для стріт-воркаут. Каже, що створений він зі знанням справи є цілком придатним для підготовки до змагань найвищого рівня. В прошлый раз мы на какой-то школе здесь проводился, то есть там площадка, конечно, была в более плохом состоянии, такая старенькая. Здесь я смотрю, ну, в принципе, есть все, ребята, наверное, ребята давали чертежи, потому что есть все, что нужно для занятий воркаутом в уличных условиях. Цей майданчик встановлений буквально місяць назад. Сьогодні ми його офіційно відкриваємо. Встановлений він власними силами. Також нам допомагали компанія «Реноме», в яких ми виграли грант і які нам дали кошти, саме стартовий капітал для цієї площадки. Заняття стріт-воркаутом Дмитро Семенов називає одним з найбезпечніших видів спорту. Каже, що вони особливо корисні тим молодим людям, які в майбутньому хочуть перейти у бодібілдинг чи важку атлетику і прагнуть як слід підготувати м'язи для цих занять. Здесь все идет с работа со своим весом, с весом своего тела, и это позволяет прийти в очень хорошую физическую форму без каких-то там огромных нагрузок, там может быть в зале на позвоночник. То есть для ребят молодых, там, начиная с 12 лет, очень полезно. От і все на сьогодні. До зустрічі!